Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «По суті» заступник голови Сумської облдержадміністрації Олег Клименчуков. Вітаю вас, Олег Володимирович. Вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про програму президента «Велике будівництво». Отже, як вона реалізується на Сумщині? Які об'єкти вже виконані? Велике будівництво – це розбудова якісної, сучасної інфраструктури. Які об'єкти можуть входити у велике будівництво? Це, звичайно, дороги, дитячі садочки, школи, спортивні об'єкти, центри надання адміністративних послуг. Я думаю, що глядачам буде цікаво знати, що в Україні на 2021 рік планується побудувати більше 6 тисяч кілометрів автомобільних доріг, і так само буде велика кількість об'єктів соціальної інфраструктури. Так от, серед цієї кількості є і 11 наших з вами об'єктів, це також садочки, школи, спортивні об'єкти, які реалізуються в рамках програми президента України «Велике будівництво». Я не хотів би, може, по кожному з вами пройтись, але є найбільш цікаві і найбільш знакові, по яким узнають про нашу роботу, які моніторять, які найбільше чекають. Ну, всі вони важливі, але є саме знакові. Це садочок, 12-й мікрорайон міста Суми, великий сучасний об'єкт, який вже збудовано 100%, який вже готується до ввода в експлуатацію. Але є багато різної інформації, так? Хтось говорить, що забагато коштів виділили, хтось говорить, що з благоустроєм не все так добре. Розкажіть, будь ласка, коли вже діти, найменші жителі міста, підуть до садочка і для них відчиняться двері? Садочок будується, джерела фінансування є кілька, це і обласний дорожній фонд також був, і кошти Державного фонду регіонального розвитку, і кошти місцевого бюджету. Загальна кількість коштів, виділених на даний об'єкт без благоустрою, 87 мільйонів. Ви знаєте, що садочок почався будуватися не в цьому році, але саме в цьому році були активні будівельні роботи. Перед вашим ефіром у нас була робоча нарада під головуванням голови облдержадміністрації Дмитра Олексійовича Живицького. Якраз ми обговорювали цю тематику прямо на дитячому садочку. Як вже було сказано, він планується вводитись в експлуатацію. Ну, я думаю, що до середини грудня має бути введений в експлуатацію. Стосовно якості будівельних робіт, стосовно архітектурного рішення, ну, ви всі знаєте, що архітектурне рішення, воно не сучасне, воно надсучасне, воно цікаве. Ми не знайдемо ніде в Україні чогось подібного. І, може, цим він і приваблює. Унікальний проєкт. Безумовно, я думаю, що кожен з батьків хотів би, щоб його дитина навчалась в такому сучасному, комфортному, унікальному навчальному закладі. Що стосується благоустрою, так, я також дивлюсь інтернет, соціальні мережі, бачу, що пишуть певні коментарі стосовно розмірів і ігрових майданчиків, стосовно того, що там бетонна плітка або не бетонна. Ну, хочу сказати, що, в принципі, там виконано все згідно норм. Там, по-перше, немає бетонної плітки, вона гумова, як і має бути. Але в нас, як в обласної державної адміністрації, є деякі питання по благоустрою, і по внутрішньому опорядженню, тому що все ж таки проєкт глобальний, проєкт дуже важливий, і можу сказати, що є певні технічні питання стосовно реалізації його. Я не хотів би всі, може, їх розкривати, але сподіваємося, що місто відреагує і максимально всі ті зауваження, які стосуються і інклюзії, і взагалі якості робіт, вони будуть виконані вчасно, та ми вже будемо на відкритті якісного дитячого садочку, який відповідає всім вимогам великого будівництва. У цьому році мало бути здійснено реконструкцію 7 приймальних відділень опорних лікарень. Наскільки мені відомо, в експлуатації 6 із них. На якому етапі реконструкція приймального відділення Глухівської міської лікарні?
Так, ви абсолютно вірно кажете. В цьому році ми зробили максимум, щоб відділення було введено в експлуатацію. Це вдалося зробити по 6 відділенням, 2 в місті Суми, Шостка, Ахтирка, Конотоп. Є проблемне відділення, це так звана спадщина, яка нам дісталася, з якою ми працюємо, Глухівське приймальне відділення. На сьогоднішній день проєкт по цьому приймальному відділенню проходить коригування. Ми остаточно визначаємося з ціною будівництва. Даний об'єкт знаходиться на особистому контролі голови облдержадміністрації. Вишукуються кошти на його реалізацію. Я сподіваюся, що до кінця другого кварталу наступного року об'єкт буде виконаний, закритий, буде відповідати всім вимогам. Я думаю, що і всі жителі, і громади, і вже зачекалися на нього. І хочу сказати, що колосальні сили сьогодні працюють над тим, щоб він був позитивно вирішений. А які ще медичні заклади потрапили під програму президента «Велике будівництво»? Йде реконструкція онкодиспансеру, головного корпусу. Ну, я думаю, що всі зараз бачать, в якому він вже вигляді. Це також був трирічний навіть проєкт. Нам вже доводиться його завершувати, нам доводиться виправляти ті помилки, які були зроблені підрядниками. Вартість проєкту 11 мільйонів гривень. Він вже на завершальному етапі. Сьогодні робиться пандуси, і, в принципі, проєкт готовий на 99%. Тому цей проєкт також буде введено в експлуатацію в цьому році. А як взагалі тривають ремонтні роботи по амбулаторіях? Амбулаторії, які дісталися нам, їх 6. Були майже в розобраному вигляді. На сьогоднішній день будівельна готовність по 4-6 амбулаторій 100%. Місяць тому назад це ще були нулі. Тобто ви можете зрозуміти, якими зусиллями і наскільки швидко сьогодні працює департамент капітального будівництва. До речі, хотів два слова сказати і за цей департамент, бо на департамент капітального будівництва сьогодні велике навантаження. Їм приходиться виправляти ті недоліки, ті недопрацювання, які були допущені в минулих роках. І я думаю, що 4-6 амбулаторій, які ми вже побудували, це показник того, що ми впевнено крокуємо до завершення року, і ще до завершення 2021 року в нас будуть 6 із 6. Це амбулаторія Уграїди, яка зараз також активно будується, а також амбулаторія селища Коробельське. Ви знаєте, що це був проблемний об'єкт, там була підрядна організація, по суті, яка не виконала роботи, і об'єкт так і стояв, і недобудований, і взагалі було незрозуміло, яка його подальша буде судьба. На сьогоднішній день проведено тендер. Я думаю, що ми до кінця року побачимо вже готовий об'єкт. Доступність та інклюзія на об'єктах, які вже збудовані, та ті, що реалізуються зараз. Взагалі це проблемне питання, насправді воно проблемне не тільки в Сумській області, і як показує статистика по всіх областях, ми не маємо рівноправної доступності. Основна вимога, по суті, яку виконують проєктанти, і це пандус. Але це ж не так, пандус це не тільки, це взагалі не тільки доступність. Це мають бути, там є багато речей, і дверні прийоми, і таблички, і багато-багато ще чого. Я хочу сказати, що серед наших і архітекторів, і проєктантів ця тема якось замовчується, на неї не звертається увага, але сьогодні влада максимально зосереджена над тим, щоб виправити, щоб не допустити не тільки відсутності інклюзії в нових проєктах 2022 року, але й виправити ті об'єкти, які вже були побудовані в 2020 році. Тому тож зараз готуються і нові
нові ДБН, і ми плануємо збирати, і це вже робимо, наші проєктні, про наших проєктантів, і проговорювати ще раз, презентувати вимоги до інклюзії, яка вона має бути. А щодо дорожніх артерій, так, Сумщини, розкажіть, будь ласка, скільки такі прознакові об'єкти і скільки вдалося відремонтувати кілометрів доріг? Загальна протяжність доріг державних і місцевих майже 7 тисяч кілометрів. 2 тисячі – це державні дороги, 5 тисяч – це місцеві дороги. За період реалізації проєкту президента «Велике будівництво» було відремонтовано більше 500 кілометрів автомобільних доріг державного значення. Тобто ви можете зрозуміти, що якщо ми витримаємо такий же темп, 2-3 роки, і по державних дорогах, по суті, взагалі питання буде закрите. Трішки інша і більш складна ситуація по місцевих дорогах. Їх 5 тисяч кілометрів. Це величезна цифра. Дороги в різному стані знаходяться. Десь ми робимо капітальний ремонт, середній, поточний, а десь, вибачте, і просто робимо дорогу, щоб вона була проїзною. Бо інакшого виходу також немає. Я хочу сказати, що сьогодні розробляється трирічний план будівництва місцевих доріг. Ми сподіваємося, що з введенням цього плану з наступного року так званим маршрутним способом ми будемо будувати дороги, зрозуміло для кожного громадянина, нормальними великими відрізками, і з'єднувати Р-ки, Т-шки, Н-ки – це державні дороги з територіальними громадами. Ну, по територіальних громадах, як правило, основні дороги, які сполучення – це районні та обласні. Тож, дуже сподіваємось на співпрацю і з депутатами, і з громадами, що ми все ж таки зробимо такий консолідований, підготуємо і зробимо такий консолідований документ, трирічний план, який дозволить нам планово та з більшою якістю робити великі ділянки доріг. Особливо хотілося б також, повертаючись до державних доріг, відзначити Р-60. Це, по суті, майже основна артерія, яка зв'язує місто Суми з Києвом. Ми всі по ній їдемо. Це ділянка Ромни, кордон Полтавської області. Ви бачите, що вона активно будується. І сьогодні і термін скоротився часу, і, в принципі, їзда комфортна, як має бути. І також якість доріг перевіряють різні структури, так? Так. І це дуже важливо. Якість і вимоги до дорожнього полотна з кожним роком зростають. З кожним роком зростають, окрім вимог, з'являється техніка, яка може якісно будувати. З'являється техніка, яка може правильно проєктувати дороги. Тому я думаю, що все це в совокупності дає такий позитивний результат. Взагалі, сьогодні дорожня галузь стає привабливою, стає цікаво. Ви пам'ятаєте, коли це ще був там 5 років, 10 років, кого ми бачили на наших дорогах? Як вони будувалися, яким чином, якими маленькими ділянками і так далі? І бачили це бездоріжжя. І ми кожного разу думаємо, Боже, та коли ж це закінчиться? Коли ж у нас буде нормальна дорога? Я думаю, що нарешті настали ті часи, коли я з впевненістю і з гордістю можу сказати, що 2-3 роки таких темпів і державні дороги будуть відповідати європейській якості. Ну, якщо ми вже говоримо про майбутнє, так, то нового року залишилось місяць, і впевнена, ви маєте багато планів щодо наступного року. Які будуть масштабні об'єкти у нас реалізуватися на Сумщині в рамках програми президента України «Велике будівництво»? В цьому питанні я хотів би витримати паузу і зробити таку інтригу. Я вам хочу зазначити, що ще злітку ми активно працювали, ми збирали якісні проекти, найбільш цікаві проекти, комплексні проекти, енергоефективні. Ми зробили величезну роботу разом з громадами, підготували дійсно привабливі, комфортні об'єкти. Самим найближчим часом, я думаю, особисто голова облдержадміністрації Дмитро Живицький представить публіці ці об'єкти, і ми з вами, це буде такий подарок для громад, і ми з вами їх зможемо побачити і візуалізації
Хочеться зазначити, що сьогодні не просто подаються проекти, сьогодні робляться комплексні проекти з якісною візуалізацією. Тож ми самі з вами зможемо побачити, що буде на фініші, коли цей об'єкт, школа, чи садочок, чи спортивний об'єкт буде зроблений. Однозначно можу сказати, що цих об'єктів в 2022 році буде майже в два рази більше, ніж у 2021. Це мені дуже приємно. Ми завжди відкриті до нового. Ми хотіли би бачити молодих і проєктантів, і архітекторів, і громадські організації, які б долучалися до цієї роботи. Бо все, що будується, будується для людей. Так і в програмі «Велике будівництво» сказано, має будуватись для українця, як для клієнта. Тобто всі цікаві ідеї, все, що може бути корисним для людей, ми будемо реалізовувати. Ніяких таємниць ані з планами, в принципі, сьогодні немає. Максимально залучаємо всіх. І хочу ще додатково сказати, що нами ведеться паралельна робота із архітекторами, з місцевими, із проєктантами стосовно інклюзії об'єктів, стосовно доступності, стосовно взагалі поняття, що таке комплексність. Тому я сподіваюся, що і якість майбутніх проєктів на Сумщині буде набагато краще, ніж та, з якою ми... яку ми побачили ще всередині 2021 року. Ну, багато чого залежить від команди, так? І я так розумію, що все рівно будуть на ці об'єкти набиратися нові спеціалісти, молоді, креативні. Ми в цьому дуже зацікавлені. І вже сказав, наші двері відкриті. Сьогоднішня команда в облдержадміністрації максимально замотивована на результат.